Історичне село Антонівці Шумського району. У лісах поблизу цього населеного пункту українські захисники з різними ідеологічними поглядами об'єдналися, аби звільнити українські землі від окупантів і створили штаб УПА «Південь». З того часу минуло 75 років. Аби відзначити знаковий день з 13 до 15 жовтня, тернополян запрошують проникнутися тамтешньою атмосферою та пройтися стежками, якими ходили захисники. Пройти блокпост. Блокпост, дати відповідь, а їх буде три в нас блокпости. Один із повороту з Кременецької траси, потім біля стіжка і в самому лісі. Ну так, власне, як було колись, щоб людина прийшла до того штабу. У місці призначення гості заходу потрапляють на територію, котра 13 жовтня стане простором повстанців. Якщо ви знаєте, наразі є фактично тільки штаб, сам штаб, місце для штабу. Ми відкриваємо ще Криївку, відкриваємо конюшню, відкриваємо пекарню, реальну пекарню, де буде пектися хліб, і кожен, хто буде там перебувати, зможе скуштувати повстанського хліба. Ми відкриваємо оновлені навчальні класи. У рамках фестивалю діятиме історичний вишкіл про бендерівський рух. Про те, щоб події того часу були не лише у книжках, але й наживо, організатори реконструювали життя повстанців. Бій розглядаємо як частинку реального бою, просто в іншому місці він відбувався декілька разів, але в самому тому лісі, наприклад, такого бою ми могли там не побачити. Окрім цього, у день відзначення 75-ї річниці утворення УПА заходи пройдуть і в Тернополі. У місцевих школах встановлять меморіальні дошки, присвячених повстанцям нашого краю.